Не розмовляю. Що з номером? З 20 метрів видно? Инспектор, вощи в начале. А? Вощи в начале. Не понял. Вощи в начале. Я не зрозумів сейчас. Вощи в начале документы. Пожалуйста. Юрин Олег Володимирович. Причина зупинки суцкого правопорушення. Розмова по мобільному телефону за ним номер у вас не. Докази, пожалуйста. А? Докази. Ви хочете подивитися? Та не хочу я виходити. Вас номер не видно, а документи. Ви хочете помити його чи що? Що-що? Ви хочете помити чи що? Помить? Да. Це ви зараз не будете мити? Та не буде я її мити. Погода, бачите яка? Чи мені через кожні 100 метрів вставати і мити його? Сітку, бразі. Ви повинні слідкувати, що у вас 20 метрів номерний знак. Його видно. Його не видно з 5 метрів. А мені видно. Документи, а ваші очі не сертифіковані. Документи ви подивіться. Показуйте докази, інспектор. Я вам ще раз говорю, вийдіть і подивіться. Докази покажіть. Докази показуйте. Докази у нас на відеокамері, що у вас номер є. Несіть. Що несіть? Відеокамеру. Відеокамеру несіть. Документи пред'являю. На законну підставу. А? На законну підставу. Я ж вам пояснив, у вас номерний знак не видно. То покажіть мені докази, інспектор. Зложуємо протокол і я поїхав далі. Та пред'являємо документи. Так несіть сюди докази, покажете докази. Якщо докази в порядку, я вам покажу документи. Давайте докази. Ну несіть докази, інспектор. Ви в документах що там хочете побачити? Що ви хочете побачити в документах? Свідчення водійське, доступ розставити. Ну і що далі? Що далі буде? Свідчення водійське, доступ розставити пред'являю. Докази покажіть. Докази правопорушення. Та не хоче я виходити, мене ж один нормативний документ не зобов'язує видати з машини. На підставі чого? Ну так чого ви кажете мені вийти? Ну так покажіть докази. Покажіть докази. Докази покажіть правопорушення. Докази правопорушення покажіть. Я вам ще раз пояснюю. Докази, видіть, подивіться свій номер. Та не хочу я виходити, ще я раз вам кажу. Хорошо. Я буду сидіти в машині. Пред'являємо документи на автомобіль. Докази показуйте. Докази показуйте. Я вам сказав вже. Ну... Та сказати мало, інспектор. Ви відмовляєте, що діляти? Ні. Я зараз свідки приведу, при них теж відмовитися. Значить чого? Двох свідків. Пред'явіть документи на автомобіль. А я не відказуюсь пред'явити. Ви покажете мені докази правопорушення, тоді я пред'явлю вам документи, інспектор. Робіть згідно закону. Я згідно закону. Та це не згідно закону. Суть скоєного правопорушення. Ви мені вначалі повинні показати. Я вам не повинен показати. Ви не є особа, яка розглядає ваше правопорушення, а така особа. Пред'являємо документи на автомобіль. Бля, які тугі, я їдкий скажу. Я вам ще раз, я вам ще раз скажу, показуйте докази. У вас докази, у вас грязний номер. Ну то покажіть докази, зложимо протокол, я поїхав. Що таке? Та не хочу я виходити. Ви що, взяти вам номерний знак принести? Це ваша машина. Знять відеокамеру і принести показати. Давайте устраняйте на місці зараз, щоб його було видно з 20 метрів. І пред'являйте документи на машину. А в документах що ви хочете побачити?
Да. Я не кричу, здравствуйте, скільки ДПС, старший прапорщик поліції Смоковій. Скільки з вами можна скандалити? Ви ж не, знаєте, ви завжди накаляєте ситуацію. Якщо є порушення, то що не... Та нема порушення, інспектор. Тому що подивіться на погоду. На яку? Я розумію, якби я тиждень машину... Давайте по очереді говорити, будь ласка, не треба. Я... Це ж другий вже був, це ж не той, у вас же той на жовтих номерах, да, в районі? Ні, в мене на жовтих. Це ви все время їздили? У нас столічки між вами на тукам не раз консультували. Може бути. Так, було, не раз. Ну. Є чітка норма закону, прописана. Ви ж хочете в Європу, і ми хочемо, щоб було красиво. Нашу нас закривати іншими предметами сторонній державний номерний знак. От чого ви конфліктуєте? Ну, мені, його, мені з 20 метрів видно номера. Шановні, да. Коли він забивається колюкою, його не видно. Ну, ви вам бач... видно. Ви бач... зараз зупинять свідки. Ви бач... Подождіть, хай вони вийдуть. Зараз вважаємо 20 метрів рулеткою. Подивляться, побачать. Цього ж ніхто не робить. Інспектор, написано в правилах. Дивіться, давайте... Почерді, давайте я вас висловлю. Хорошо. Якщо написано, забороняється закривати сторонніми предметами, то навіщо ви її закриваєте, от скажіть? Ну навіщо? Ну це що, красиво так? Да. Сітка красива? Да вона наоборот, вона і скажає, не видно. Мені видно, серйозно? Я не знаю. Да. Давайте вийдемо, подивимося. Та не хочу я виходити. Подивимося, чи видно, ну, чи не хочу, видно? Ну не хочу, інспектор, не хочу я. От бачите, з чого проблема починається? Проблема, дивіться, я вам кажу. В чому проблема? Дивіться, я проїхав... Ти не говорив, да? Ні. Так. Проїхав 100 кілометрів тільки що до Києва. Я мені кожен кілометр ставати і чистити номер, я не пойму. Ну, а що? Сітку забрати і буде нормально видно. Нормально її видно. Сітка забиває, вона ще хуже. Вона ще хуже робить прозорість державного номерного знака. Коли сітка, вона затуляє сама, плюс ще пилюка затуляє. Якби у вас просто-напросто він був без сітки, він би лучше читався, як і всіх інших. Ну це ж не я придумав, це не моя прихоть, що забороняється закривати сторонніми предметами. Так, да, ну з другої сторони його з 20 метрів видно. Та не видно. Ну мені видно, інспектор. Остановлюйте двох. Нічого ви з себе не починаєте. Дивіться, вам вже інспектор... кажуть, що у вас номер, є докази відеокамери, ви знаєте, ну, що він закритий. То давайте доказ. По телефону розмовляли, давайте... все одно не так. Давайте докази, зложимо протокол, значить, я поїхав. Дивіться, я вам розказую, що... які б я вам докази не надавав, бо я вас перший раз бачив, то вам все рівно, пойміть правильно. Я помню по трукам, скільки раз було. Ну. Вам одне говорив, ви все одно інше говорите, і все. І тим не менше я в суді ті протоколи оскаржував. Ок, ні, ви ні одну цю мені не принесли і не показали на трукам, що ви виграли. Я вам казав, пам'ятаєте, казав, зупиніться, покажіть. О. На трукам, що ви виграли, покажіть. Інспектор, просто ці постанови зараз вдома, серйозно. Ні. Три протоколи по трукам, да. І на, і на гарпун теж оскаржував. І що, покажете мені? Ну, зараз при собі. Візьміть з собою, я піду. При собі немає. Був інспектор, я не пам'ятаю фамілію. Він ще тоді мене встановлював на авторинку, ще й питався. І що, оскаржили? Так, показував постанови, можете подивитися в Ютубі, вопросів немає. Тільки в тому випадку, коли інспектор явився, а не не явився. Оце і все. Якщо він не явився, то це ви не так, вигадали. Ви самі розумієте, що ви навіть в той суд в Мироновку не явитесь, тому що вам їхати 100 кілометрів за свої гроші, це ніхто не буде я робити. Я вам кажу, що суть в чому, що по справедливості я б вам доказав, що ви ні, я б явився. А якщо людина не явилася, в зв'язку з загруженістю по службі, або ще щось там, то це зовсім інше питання. Сіки, я приймаю рішення в пользу того, хто з'явився завжди. Дивіться, скільки не оскаржували протоколи, в основному, я вам даю, 99% ніхто з інспекторів не являється на суд. Ніхто. Бо пишуть письмові заперечення і додають туди відеодокази, і все. Письмові це заперечення. Рід, це якщо, дивіться, рід, якщо даже, нормально вовремя подав... Навіть якщо місце з ГАІ складує протокол, рідко даже, що являється на суд. Ну, мені не одного руками не відмінили. А я навіть на гарпу не скаржував. Серйозно вам кажу. За що? Бо інспектор не прийшов, і все. Що доказів не було? Ну... Я ж сказав, що він не прийшов. Ні. Вони є. Це той номер, що зараз він в базі є на гарпу, що людина не приїхала і все. Або пізно прийшло, як обично приходить. Суть на спорі з чим була? Безпосередньо вас і мене. Я пам'ятаю цей випадок. Ви казали, що столичне шосе там, де в Кунчі-Заспі, там не населений пункт. No. І ви били на те, що в даний момент ви виграєте суд по поводу того, що то не населений пункт. No. Я вам розкажу, ви виграли суд. І якби написаний був протокол, виграли суд, самі сказали 99%, що не явився інспектор. І все. Ні. А кричать, да. Іменно по Кончі-Заспі там немає застроєної території. А в правилах прописано, населений, читали, там кома є. Населений пункт являється застроєною територією. Значить, на тому самому місці інспектор, тільки не з нашого батальйону, так же само, 24-й кілометр, поїхав в суд. Я не знаю, чи в Обухов вроді, а в Обухов їздив. Ну, і рішення що? Населений пункт. Визначена територія дорожніми знаками.
кома. Да, ну, забудована дивіться, територія кома. Позначена дорожнім знаком. Якби було просто заселена, застроєна територія без дорожнього знака, ви б виграли, да, бо тому що можна було сфотографувати. Та діло в тому, що дивіться, якщо підняти гості України, то гост Київ там взагалі не по госту той знак встановлений. Гост Київ, чого гост Київ? Ну, гост населеного пункту знаку Київ, гост по госту. Він там взагалі не по госту встановлений. Якби ми з вами їхали в тому напрямку, я з вами вище, може, на 50% були праві. Іменно з того. Ну я вас зупиняв за межі міста Києва. Правильно? Правильно. Ладно, я не хочу скандалити. Ви людина така, вас просто треба запам'ятати і все. Що нас розгонять, будете з новими вже спілкуватися, мені цікаво, як потім буде. А з новими буде так само, як і з вами. Закон може поміняється трошки. Ви зараз, вас зараз знаєте, яка приїхала? Ви дивилися? Я не хочу дивитися нічого. Я знаю, просто я на цій дорозі поставив 16 років, я знаю, що за водії. Як вони себе ведуть? Ви хочете нарушати? Я не нарушую, інспектор. Ні. Не нарушаю. Поки ви будете так вважати, що ви не нарушаєте, то тут буде бардак. Пойміть правильно, я вам розкажу чого. Ви приблизно мого віку, я вам розкажу. Просто банальний приклад. 17 років назад, 16, я зупиняв водія, я йому казав, що він приїхав на червоне, я бачив, він бачив, він каже да. Із 10 випадків один скаже, що ні, буде так, як ви. Хоча нарушав, але буде спорити. А зараз навпаки, навіть з відеодоказами. І тепер порівняйте, як люди помінялися. Ви в даний момент, я знаю, що ви розмовляли по телефону, у вас є порушення, тому що у вас закритий державний номер, і ви все одно кажете, я не нарушав. От все. Так же само і там, на скорость, рукам, щоб вам не давали. Все, це вже привичка така. І ви, повірте, ви ні мене вже не поміняєте, ні себе, це вже все. Ви в даний момент кажете, я все одно не нарушав. А чого не нарушав? Тому що їжджу завжди згідно правил дорожнього руху. Віталій, поміть правильно, що якщо ваші права ущемляються, ви цього не робили, а з вас роблять дурака, тоді обідно, чесно. Це дуже обідно. Інспектор, скільки раз так робили? Ні, подождіть, в даний момент, скажіть, будь ласка, це ж не для протоколу. Ви не розмовляли по телефону? Ні. Не розмовляли? Ну все, тоді питань нема. Про що ми можемо говорити? Я ж вам сказав так. Це ж навіть не для протоколу. Щасливої дороги вам, Віталій. Ось порядок на державі. Добре, до побачення.